Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. В нинішній благословенний день, коли православна церква празднує преподобного отця нашого Олексія і сповідника Карпаторуського, многі люди приходять в цю обітель, яка вже несе в собі елементи і лаври преподобного Олексія, ідуть кресні ходи, щоб іще раз прийняти участь в подвигах преподобного Олексія. Крестный ход и прихождение на богослужение – это не простое движение нашего тела, это участие у духовному подвигові. Преподобний Олексій, хто він такий? Кожен раз ми вспоминаємо на праздник преподобного Олексія, щоб увидіти, що якщо деякі святі мають свої подвиги невеличкі, то подвиг преподобного Олексія змінив історію, духовний вектор цілого регіону, той час Карпатської Русі, нині це частина Закарпаття, а теперішня частина Румунії, Мадярщини, Словакії і Польщі. Це територія, на котрій почувся голос преподобного Олексія. Цей муж, удивительний муж, котрий прийшов через Яблочинську обітель. Мало хто знає, що він взяв із собою молодих дівчат і приготовив у Яблочинському монастиреві будущих ігуменій для наших карпаторуських монастирів. Тепер тут Яблочинський монастир, часть уже у Польщі. Пройшов через Київ, пройшов через Константинополь, на кінець на Афоні. Прийняв офіціально по юридичному святое православ'я і вернувся на свою землю. А тут його не чекали з об'яттями, тут чекали його зразу же розслідування, переслідування, униження, котрі закінчувалися першим Мараморо-Сігетським процесом і завершилося другим, самим позорним в історії Європи антиправославним, антинародним, антицерковним, антиправославним судовим процесом. Уже йшла до закату Австро-Венгрія. Це велика держава, котра підняла руку проти православ'я, бо раніше через Флорентійську унію затягнула в блуд навіть Константинопольського патріарха. Їмся особливо не є чим хвалити, бо в історії Константинополя тільки падіння, котре завершилося потім і падінням Константинополя, коли взяли його турки, і вже юридично навіть і не є Константинополь, є Стамбул. Потім була унія Брестська, а потім була для нас, для нашого регіону особливо Ужгородська унія. Любими путями тягнули наших людей оторвати від православ'я і ввести у будь-який блуд, неважно куди. Коли увиділи, що ні протестантизм, ні унії не можуть відтягнути наш народ від православ'я, придумали новий вид обмана. Почали сіяти псевдоправославні церкви. Якщо раніше було уніатів лише всіх вас православних християн, осталося остаток із нашого богослуження, то тепер появилися і 3, і 4, і 5 на вибор, який хочеш православну. Но тільки одна із них несе подвиг служення Богу. Українська православна церква канонічна, предстоятель котрої нинішній блаженніший митрополит Онуфрій, в тяжких часах, якби повторяє подвиг преподобного Олексія, держимо удари і напасті, но нам тепер уже намного легше держати удари нинішніх напасників, бо ми, жителі Карпатії, карпатські русини, маємо опит защити православ'я у період Австро-Венгрії. Тоді не церемонилися. Наші простенькі люди в гунях сиділи на суді, обзивали їх шпіонами. Чому? Бо у них київські книжки напечатані в Києві, а то була частина тоді Росії. За 100 років пройшли часи. З тих простеньких наших людей, 94, котрі були вже на суді Мараморо-Сігетському, а перед тим около 600 людей тягали по судам, до них прийшов їх пастир, преподобний Олексій, поддержати їх і сказав суддям: так, того, котрого ви говорите, я
Олексій Кабалюк. І прийняв на себе подвиг, і ще 4 роки просидів у тяжкій, холодній в тюрмі. Ми часто буваємо тепер у Сигеті, там музей преподобного Олексія. Но важно було розуміти, що пройшло 100 років, а опоненти православ'я ніч так і не придумали, як називати тим же словом православних шпіонами, чиїмось велителями, а ми їм відповідаємо, як і 100 років, як і 1000 років назад, коли Кирил і Мефодій прийшли в наші землі. Ми православні християни, ми діти Божі живої, благодатної, канонічної церкви. Це наше достояння. Сьогодні в Євангелії ми чуємо, як Господь каже, плод духовний є любов, благость, мир, довготерпіння, на котрих не треба приписи людям. Люди православні живуть етім. Не живемо по закону «не кинь, не йди, не роби». Воно стало органічним для нашого життя. Но вся суть, котра є якби тайна велика, Отець Небесний передав Синові, а Син Божий передав церкві своїй і всім тим, кому хоче, пожелає відкрити тайни православ'я, котрі для нас відкриваються через подвиг духовного життя. Преподобний Олексій. Це він, коли переслідували його, він з села в село приходив, прийшлися деколи і в Гнойові прятали його, щоб він провізся у село, а потім цілу ніч йшла літургія Христини Вінченки. Це були чудеса, коли розпалася Австро-Венгрія із-за того, що боролася осліпша із православ'ям. Прийшла нова держава Чехословакія. Люди цілими селами переходили в православ'я, і в історії подобних феноменів не є, щоб не віддільні люди, не одна група, не сім'я, цілими селами переходили. І вже в 1927 році, коли возник Ватикан як держава, то заключив конкордат із правительством Чехословакії. І в тих селах, де люди перейшли в православ'я своїми храмами, держава їх почала бити, забирати від православних храмів. І коли в селі, наприклад, в Золотарьові, було на 22-му році 98% православних, котрі перейшли в православ'я, 2% вернули чехи церков, 2% уніатів. Звісно, можуть і сердитися сьогодні уніати, коли ми за них вспоминаємо. Но ми їх періодично напоминаємо, бися не хвалили, що вони дуже їх били. Це вони за 360 років останні ні дня, ні ночі не перестають дивитися на православних, як на людей, як для них небажаних. А ми відповідаємо: Господи, благослови нам, щоб ми, взирає на подвиг преподобного Олексія, котрий міг бути монахом спокійним, десь іти собі в монастир, десь собі подвизатися в горах, но він розумів історичний момент. І якщо візьме на себе подвиг переломити, цілий регіон вернеться в православ'я. Да, судили його, виганяли його, інтернірували його, обзивали його шпіоном, а він свою роботу апостольську робив і зробив чудо. Це ми тепер нині вже його трудами користуємося і твердо стоїмо, і маючи опит защити православ'я у тяжкі часи Австро-Венгрії, маленько легше були при Чехословакії, ми й нині кажемо, і всі в нашій державі Україні, ми маємо подвиг защити православ'я. Дивіться на нас. Маленька частинка людей нині коснулася неканонічності або іних церквей. Переважна частина людей у нашому краю вірно осталася канонічній церкви, перебуває там, де совершається діло спасіння. Сьогодні в другому Євангелії Господь указує, як одна жінка зайшла за Ісусом у гості до Симона Фарисея. Великий губернатор прокликав Ісуса в гості. Заходить у двір, туди зайшла жінка, скромненька, плакала, навірно, була грішниця, і молилася, просила у Бога прощення. І доки він говорив, вона стала і плакала, і своїми сльозами отирала ноги Ісусові,
І от що придумав собі фарисей. Якщо б Ісус був пророк, знав би він, що то жона блудниця, як він дозволяє їй касатися. Тоді Ісус йому сказав: знаєш, Симон, я би ти щось сказав. Один должник мав 500 динарів, другий 50. Не мали ні один другий віддати, обом лишив дух. Хто буде його ліпше любити? Ті відповіли, навірно, тому, хто більше відпустив. Так аби знав, фарисеє, я прийшов у твій дом, воду на ногах. Ти не дав, бо ти губернатор великий, славний, а вона сльозами умиває. Ти не дав мені пахощів, як подобає гостям робити, а вона миром маже ноги мої. Ти не прийняв мене так, як навіть традиція гласить, а вона, відколи я зайшов, плаче і просить прощення за свої гріхи. Та бо й знав, Симоне, ти великий і славний для всього світа, а ти маленький, дуже даже незамітний для Царства Божого, а вона велика. Вона сьогодні велика, бо освобождається від своїх гріхів. І їв, сказав Ісус: жоно, по твоїй вірі, не по замислам або мудрості фарисея з великими освітами, по покаянню твоєму, по вірі твоєї відпущаються тобі гріхи. Цей подвиг прийшов і через нашого преподобного Олексія. То, що ми знаємо з його життя, то лише невелика частина тих подвигів, які він совершив, щоб цілий регіон привернути до Христа. Завтра маємо ще продовження цього праздника у преподобного Іва Угольського. Так се стало, що в період Чехословакії найбільше трудився преподобний Олексій, і лише пару років вийшов у період совєтський, і думаємо, що теж йому було обідно, що так чекав, ось прийдуть браття та щось поможуть, а браття прийшли та почали бити православних так, як били і австрійці. І, навірно, в Сумах спочив, но потім Бог воздвиг ще одного проповідника і апостола Іва Угольського. Уже в радянський час він потрудився. Ми кажемо: Господи, благодатна наша земля Карпатська Русь, вона рождає нам своїх святих. Ми маємо Нанківську ікону Божої Матері, Повчанську ікону Божої Матері. Ми маємо міцно чтиму Ужгородську ікону Божої Матері. Ми рождаємо для Царства Божого нових наслідників. І помнимо добре, на фундаменті подвигу преподобного Олексія, ісповідника Карпаторуського, возросли наші монастирі, і нині наш край похожий, як малий Афон. Нас тепер дуже тривожить, бо і Лацька церква частково признала ПЦУ, а ми думаємо собі: Господи, аж і Афон десь дрогне. Господи, дай, щоб наш малий Афон, Закарпаття, історична Подкарпатська Русь не дрогнула, осталася вірна церкві Христовій, канонічній, православній, взирає на подвиг і нашого преподобного, і нашого блаженнішого митрополіта Онуфрія, і наших архієреїв. Послідуймо по стопам подвига, бо лиш понуждаючі себе на подвиг стануть наслідниками Царства Божого. Просто так не буває. На лотерею царство не виграють. Треба понуждати себе. І йдуть наші люди кресними ходами. Совершаються великі богослуження. Продовжаються подвиги наших предків, нашого преподобного, нині поминаємо Олексія, ісповідника Карпаторуського. Звізду Карпатською почтим, лучезарним світом восявшою. І нині в серцях наших ето світло так світить, що би це не стало в цьому мірі. Які б приманки нам не давали, а приманки бувають правдоподобні, а в сущності брехливі, ми маємо вистояти, остатися вірними Богу і тут на землі продовжити подвиги наших святих, держатися в'єдно із нашим блаженнішим митрополітом Онуфрієм, з нашими архієреями, ну а в вічності віримо разом з нашими святими, зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божє. Амінь.